хочу скласти подяку персонально вам, керівництву обласної військової адміністрації, за повний синхрон у роботі, за повне порозуміння, за миттєве реагування на всі ті виклики, які у нас зараз виникали на стадії підготовки до цього процесу, завдяки чому в мене також, як і у вас, складається враження про те, що нам все це вдасться. У нас іще є час, у нас іще є певні обсяги робіт, які треба закінчити, але ми всі докладаємо це для того, щоб діти працювали протягом цієї роботи над тестовим завданням у безпечному просторі. Ми над цим працюємо і є великі надії і сподівання, що навіть скажемо впевнені, що ми цю роботу доведемо до кінця. І друге, що турбує дітей і батьків, абітурієнтів і їх батьків, це, власне, сам тест. Турбує він тому, що у цьому році ми втретє проводимо зовнішнє незалежне оцінювання у формі національного мультипредметного тесту в умовах війни. І Міністерством освіти, і нашим керівництвом було прийнято рішення про трансформацію зовнішнього незалежного оцінювання в національний мультипредметний тест. Принципова різниця, як ви розумієте, полягає в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання виконувалося абітурієнтами на паперових носіях у зошитах. Це вимагало значних зусиль у комунікації, у транспортуванні, у логістиці і так далі, що повністю унеможливлено під час військових дій. Тому була у дуже короткий термін напрацьована технологія використання національного мультипредметного тесту, використання комп'ютерних технологій і роботи на відповідній техніці. Третій рік буде в цьому році, повторююсь, але він буде суттєво відрізнятися від попередніх років. Якщо ви пам'ятаєте, у минулому році було три предмети, з яких два обов'язкових і один на вибір. Враховуючи вже напрацьований досвід в Україні, враховуючи побажання власне керівників вищої школи та й громадськості в цілому, було прийнято рішення про те, що трьох предметів замало. Було прийнято рішення про те, що таких що на тестування 24-го року виноситься 4 предмети, з яких є 3 обов'язкові. Українська мова, математика, історія України і 4-й за вибором. На кожен предмет відповідно відводиться для роботи 60 хвилин. Отже, загалом чистий робочий час складатиме 4 години або 240 хвилин. І тут є перші вже ми отримуємо і питання батьків, і певні побоювання, чи це не забагато. Безумовно, 4 години – це не 2 і не 3, але об'єкт прагнення отримати об'єктивні оцінювання знань, прагнення дати абітурієнтові можливість максимально широкого спектру вибору майбутніх спеціальностей спонукали до прийняття цього рішення. Робота буде проводитися у два, скажімо так, тури. Перші два предмети українська мова і математика виконуються в перші 2 години, після чого мається технологічна перерва 20 хвилин. І історія України плюс 4-й предмет на вибір виконується у другій частині роботи.